Через те, що велоспорт у місті набирає оберотів, у парку імені Михайла Чекмана встановили перший велолічильник. Розмістили його біля велодоріжки за містком. Такий подарунок місту зробило одне із підприємств. Спілкування з менеджерами нової пошти, ми домовилися про те, що вони можуть ще щось, якусь цікавинку профінансувати саме в галузі велосипедної інфраструктури, якщо ми щось придумаємо. Ми придумали, маємо гарну співпрацю з хмельницьким підприємством «Кристал». Ми придумали встановити у місті 3 велолічильника, саме на таку суму готові були нова пошта. Відповідно, визначили місця на тій велоінфраструктурі, яка у нас є в Хмельницькому, де є найбільший рух велосипедистів. На інформаційному табло можна побачити час, дату, температуру повітря та кількість велосипедистів, які проїхали за день, а також їх загальну кількість від моменту встановлення велолічильника. Лічильник двосторонній, тобто він рахує окремо кількість велосипедистів, які проїхали в напрямку центру парку і тих, які їдуть в напрямку причалу. Там встановлені датчики, які реагують на швидкість об'єкта. Тобто велосипедист, він їде швидко, його, скоріш за все, порахують правильно. Пішохід рухається повільно і не повинен враховуватися. Віталій Поліщук розповідає, усі дані з табло будуть записувати, щоб аналізувати трафік велосипедистів. Це допоможе зрозуміти, як далі розвивати велоінфраструктуру у місті. Дуже важливо не просто бачите, що є велосипедисти, для них потрібно будувати велоінфраструктуру, а знати, скільки їх, в яких напрямках вони їздять, як саме впливає будівництво велоінфраструктури на загальну кількість велосипедистів. Тобто, маючи такі лічильники, ми зможемо якісно аналізувати ці дані. Жалкую, що ці лічильники не були встановлені раніше, тому що це нам би дало дуже гарну картину різниці до карантину і після карантину, особливо коли зупинився громадський транспорт. Ну, я вже зараз можу сказати, що велосипедистів стало набагато більше після зупинки громадського транспорту. Таке інформаційне табло планують встановити ще у 2 локаціях – на вулиці Прибузькій та на проспекті Миру. За тиждень роботи велолічильника тут проїхало майже 8 тисяч роверистів. Наразі у Хмельницькому велодоріжки є у парку імені Михайла Чекмана, на вулиці Прибузькій, частково на проспекті Миру, від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе та на перехресті вулиць Зарічанської і Бандери. У зв'язку із карантином до кінця року їх не побільшає, розповідає Василь Новачок. Наразі триває будівництво велодоріжки на вулиці Козацькій. На ділянці від вулиці Купріна до вулиці Сіцінського та ділянка не буде через недофінансування закінчена. Загалом довжина тієї ділянки 1 кілометр і ширина 2,50, там двостороння доріжка з одної сторони вулиці. Від вулиці Прибузької до Заводської там мала бути велопішохідна доріжка, яка мала перейти в велосмуги. На жаль, їх не буде через обмеження фінансування. Ми планували закінчити велосмуги і велодоріжки на Старокостянтинівському шосе. Також ми провели тендер, ті роботи обов'язково цього року почнемо, але, на жаль, через недофінансування закінчити не зможемо. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста.